Борис Лєбєдєв пірнає на водохреща 2 роки поспіль і цієї суботи знов збирається до полонки. Спеціально до цього не готується. Увійти до крижаної води вперше його вмовив товариш. Борис Сергійович погодився і про це не шкодує. По сусідству жив зі мною Панченко Николай Васильович, бувший начальник горводоканалу. І він завжди на крещення на Яновці, на Яновському водохранилищі устраював от ці купання. І позапрошлом году предложил мне попробовать это дело. Я как-то согласился, съездил, попробовал, окунулся, очень понравилось. Ощущения непередаваемые, конечно, интересно все. Тем более все обустроено было, и палатки стояли, где переодеться, и прорубь сходни, то есть безопасность, все было на высшем уровне. Пан Лєбєдєв стверджує, після купання ані він, ані його знайомі не захворіли. Люди говорят, что не болеют после этого. Я на себе убедился, что абсолютно холодная вода никаким образом на мое здоровье, так сказать, в худшую сторону не повлияла. Заряд бодрости на целый год. И все нормально. Кардіолог Оксана Кравченко оптимізм Бориса Сергійовича не поділяє. Лікар рекомендує перед першим зануренням пройти медичне обстеження. Крім того, вона перерахувала кілька діагнозів, володарям яких різка зміна температур суворо заборонена. Є ряд лиц, которым противопоказаны такие купания. Это лица с сердечно-сосудистыми заболеваниями, те, кто перенесли инфаркт, те, кто страдает стенокардией, у тех, у кого есть нарушение сердечного ритма, гипертоники. Кроме того, как бы не только такие лица, которые болеют нашими болезнями, им противопоказано. Есть ряд больных с посттравматических, с травмами черепа, болезни периферических сосудов, болезни почек, органов кровообращения. В конце концов, любые, даже вирусные инфекции в стадии обострения. В холодной воде может произойти спазм сосудов, потеря сознания и даже самый худший вариант – это может наступить смерть. От рефлекторної або якихось осложнень. Такі випадки теж зустрічалися в нашому місті, к сожалению, вони теж були. Якщо на здоров'я ви не скаржитесь і твердо вирішили пірнати, запам'ятайте кілька правил. До полонки треба підходити не у гумових тапочках, а у теплих шкарпетках. Так ноги не встигнуть охолонути. Довгі запливи робити не варто. У воді можна знаходитись до хвилини. Голову краще не мочити, особливо володарям довгого волосся. Вийшовши з води, тепло вдягніться та випийте гарячого чаю. І головне правило – жодного алкоголю ні до, ні після занурення. Звісно, треба це робити все на трезву голову. Ні в якому разі не употребляти алкоголь перед цим, а щоб чоловік був, так сказати, готовий, там, трезвий, розсудительний. И все будет нормально. Во-первых, спиртное само по себе может повышать риск сердечной смерти, внезапной смерти. Кроме это первое. И второе, спиртное вызывает такое лужное чувство согревания. То есть это чувство появляется за счет того, что расширяются сосуды, и человеку тепло. Но в этот момент происходит теплоотдача очень сильная. То есть следом за вот таким субъективным ощущением тепла может наступить переохлаждение с различными там последствиями для организма. Массові купання у місті організовують 19 січня на Янівському водосховищі та у Зеленому гаю. Представники духовенства освятять воду, а еменезівці прослідкують за безпекою. Крім того, у церквах міста пройдуть урочисті богослужіння. Вікторія Кряд, Дмитро Коробков, новини телекомпанія «Луч».